Цінуй свою історію з нашим партнером. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 5 вересня 2014 року у Мінську після тривалих переговорів було підписано угоду тристоронньої контактної групи про тимчасове перемир'я в ході бойових дій на південному сході України. Учасники переговорів підписали Мінський протокол, який вступав в силу з 18:00 5 вересня 2014 року. У розробці та підписанні мирного договору брали участь представник спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Гайді Тальявіні, другий президент України Леонід Кучма, посол РФ в Україні Михайло Зурабов, а також представники самопроголошених ЛНР і ДНР Олександр Захарченко та Ігор Плотницький. Підписи Захарченка та Плотницького під протоколом стоять як автографи приватних осіб. У Горлівці та Дебальцевому створюється буферна зона у спробі зупинити просування російських збройних формувань вглиб країни. Проте ситуація залишається напруженою. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ фіксує щоденні обстріли українських позицій на різних ділянках фронту. У ніч на 20 вересня 2014 року всі члени контактної мінської групи досягають остаточних домовленостей про умови перемир'я та розведення важкої артилерії на встановленій 30-кілометровій зоні безпеки. Перший Мінський протокол викликав неоднозначні обговорення та ряд відкритих конфронтацій у світових ЗМІ. Відносне затишшя тривало недовго. За даними ООН, кількість жертв лише за 2 місяці від проголошення перемир'я перевищила 1000 осіб. Бойові дії на сході України тривають і донині. Росія продовжує ігнорувати Мінські протоколи, масово поставляючи зброю та живу силу на тимчасово окуповані території Донецької та Луганської областей. 5 вересня 1967 року вийшов указ Президії Верховної Ради СРСР про громадян татарської національності, що раніше мешкали в Криму. В указі була визнана необґрунтованість огульних звинувачень на адресу кримських татар. Були відновлені їх конституційні права та зняті усі звинувачення сталінських часів. Проте татари все одно не були реабілітовані повністю, хоч кримсько-татарському народу і було дозволено розселятись по території усього Союзу, та однозначно було прийнято заходів, аби не допустити їхнього повернення на історичну батьківщину – Крим. Незважаючи на це, сотні кримських татар робили спроби самостійно повернутись в Крим, та через паспортний режим та відсутність прописки потрапити додому вдалося небагатьом. У 1968 році до Криму повернулось 168 сімей, у 1969-му – 33 сім'ї, а у 1970-му – 1625 сімей. 5 вересня 1997 року у Києві відбувся перший саміт «Україна-ЄС», у якому взяли участь президент України Леонід Кучма, прем'єр-міністр України Валерій Пустовойтенко, голова Європейської комісії Жак Сантер і прем'єр-міністр Люксембургу Жан-Клод Юнкер як головуючий у Раді ЄС. На порядок денний були винесені питання про місце України в європейських та євроатлантичних структурах безпеки, ситуація в Білорусі, Росії та Придністров'ї, виконання угоди про співробітництво та партнерство між Україною та ЄС, співробітництво у сфері юстиції, а також проблеми Чорнобиля. 5 вересня 1971 року у французькому побратимі Києва, Тулузі, урочисто відкрили перший у Західній Європі пам'ятник Тарасові Шевченку. Загалом в Україні та світі є 1384 пам'ятники Кобзареві, з них 1256 в Україні та 128 за кордоном у 35 країнах. Це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. В Україні найбільше пам'ятників поетові знаходиться на Прикарпатті. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. Цінуй свою історію з нашим партнером.